Минулої середи усі дороги у Запоріжжі вели до виставкового центру «Козак Палац». Тут проходив міжнародний форум із впровадження в Україні енергозберігаючих і енергозамінних технологій. Такий діалог із однодумцями просто необхідний, кажуть у місцевій компанії «Токмак Solar Energy». Вона реалізує унікальні проекти сонячної енергетики. Мы надеемся найти огромное количество заинтересованных лиц, компаний, просто пообщаться с коллегами, посмотреть, я не говорю там помериться силами, просто посмотреть, на каком уровне мы находимся. Потому что на сегодняшний день альтернативная энергетика, она очень актуальна. Представницький рівень форуму високий. Тут були гості із Британії, і Іспанії, Франції, і Польщі. Доповіді дали відповідь на запитання, як буде розвиватися ця галузь далі. Запорізька мерія презентувала свій план енергетичного розвитку регіону на наступні 15 років. Ми хочемо достичь енергозбереження, термомодернізації жилого сектора міста Запоріжжя. Ми хочемо достигнути термомодернізації всіх адміністративних бюджетних зданий міста Запоріжжя. И существенно в 3-4 раза снизить расходы как бюджета, так и населения на отопление этих зданий. И задача муниципального энергоплана – это заявить международным финансовым институтам, таким как Европейский банк реконструкции и развития, Мировой банк, фонды Евросоюза о том, что в Запорожье реалізується такий проєкт. Організатори енергофоруму переконані, що у нас треба якнайшвидше переходити від обговорення цих технологій до їх реального впровадження. Ідучи до Європи, не можна продовжувати таке марнотратство енергоносіїв, яке ми собі дозволяємо. То, що сьогодні ми бачимо в Запорожжі, це якраз дуже цікаво, тому що вже на протязі 10 років проводиться тут і виставка, і на протязі 3 років вже проводиться енергетичний форум. Це тим самим демонструється, що просто из определенного модных увлечений, иногда просто от необходимости, это становится очень серьезной такой отраслью экономики. На Запоріжжі працюють атомна, теплова, сонячна, вітрова та гідроелектростанція. Але у регіоні прагнуть не лише виробляти енергію, а й заощаджувати її. Про це у наступному випуску програми «Палата».